Розподільні системи від Allen Bradley або Rockwell Automation. Хто бажає зрозуміти, в чому є різниця між Allen Bradley або Rockwell Automation і чому то якби два бренда у мене в одному слайді, раджу вам переглянути моє відео про виникнення компанії Allen Bradley, про її історію і так далі. А у нас сьогодні розподільні системи, тобто системи віддаленого доступу. Якщо ми щось будуємо і нам потрібно до контролера під'єднати щось те, що від нас далеко, але для цього не використовувати зайвий контролер, то Rockwell пропонує нам сьогодні або Allen Bradley побудувати ту розподільну систему, яка більш за все нам підходить. І у випадку, як з контролерами, їх теж є дуже багата флора, або як то правильно сказати, велика така кількість вибору того всього. Тому давайте почнемо так з загального огляду того, що ми маємо. Отже, що стосується розподільних систем, як ви бачите на цьому слайді, їх є, тут, до речі, вони не всі представлені про те, що ми будемо казати, тут якби основні такі направлення. Ми трошки глибше глянемо у цьому відео, розглянемо більш ширше кожну систему, але так у першому якби приближенні можна сказати, що існує декілька таких напрямків систем. Якщо ви, наприклад, будуєте, якщо вам потрібна якась недорога система, тобто яка може бути для вас, тобто вимоги вашого замовника побудувати недорогу систему розподільну, тоді вам треба дивитися у бік Pointio системи. В принципі, вона дуже гнучка, там є модулі майже на всі ваші випадки, які ви побажаєте. Якщо ви будуєте систему дуже надійну, систему, яка буде працювати досить довгий час, вони, в принципі, від Rockwell, від Allen Bradley всі досить довгий час працюють, але все-таки ж, якщо, тобто такого рівня, як ControlLogix система, тобто ControlLogix контролери, то так само ви можете побудувати і ControlLogix розподільну систему. То не є проблема. Ті ж самі корзини, ті ж самі модулі, але просто в цій корзині відсутній сам контролер, ви туди замість контролера вставляєте, наприклад, якийсь модуль комунікації і отримуєте собі таку розподільну систему. Далі є такі, якщо ви будуєте якусь систему, щоб вам можна було побудувати її без шафи, у випадку, коли ви хочете її побудувати прямо на вашому обладнанні, біля вашого обладнання, де там пил, або вода, або пар, або ще якесь там агресивне середовище якесь, то в такому випадку Allen Bradley пропонує вам будувати систему під назвою Armor Block, або ще є система Armor Point, про яку ми трошки пізніше подивимось. Вона вам забезпечить захист до IP69K. K то ще означає, що ви будете мати камферне покриття всіх ваших базових елементів, напівпровідників. Далі, якщо ж ви хочете побудувати якусь систему, іскробезпечну якусь мережу будуєте ви, або в іскробезпечну систему в іскронебезпечних якихось ваших місцях, які у вас є на підприємстві, в такому випадку вам треба дивитися у бік 1719, або ще є зараз система 1718, ми про неї теж скажемо. А при побудові надійних систем, так званих high availability, тобто redundant, якщо ви хочете забезпечити собі резервування не тільки ваших модулів комунікації, а і самих модулів вводу-виводу, то в такому випадку система 1715 вам підійде для того, щоб побудувати саме таку систему з надійності. Тепер, що стосується систем Flex, у нас є ось Flex і Flex 5000, а також по аналогії до цих систем є система Compact.io і Compact 5000. По аналогії, тому що чому я так сказав? Бо є стара система Flex.io, яка майже ще вийшла у 90-х роках, але вона досі є актуальною. І багато сьогодні замовників, які замовляють обладнання Allen Bradley, бажають будувати систему саме на цих модулях, тому що вони себе дуже зарекомендували як надійні. Тому Allen Bradley випустив нову систему Flex 5000, яка у 20 разів швидша за Flex.
Має більш розвинуті можливості по комунікації підключення. І Allen Bradley продовжує розвивати цю систему Flex 5000, додаючи нові модулі вводу-виводу для цієї системи. То ж саме стосується системи Compactio. До аналогії з ControlLogix є система Compact у Allen Bradley, Compact контролери CompactLogix, і таким чином є ж ті самі модулі, які використовуються безпосередньо у системі CompactLogic, вони можуть виступати в ролі віддаленої системи або дистрибутивної системи, і ви собі без всяких там проблем можете її підключити до будь-якого контролера Allen Bradley. Хочу сказати зараз, що майже всі системи, про які я тільки що сказав, для них нема різниці, який контролер Allen Bradley 5000 серії ви використовуєте. Абсолютно нема. Тобто всі контролери Allen Bradley 5000 серії можуть мати підключення у собі, тобто можуть мати дистрибутивну систему, систему розподільну, будь-яку із тої, що я назвав. Сюди ж також належить Udynamics система, яка дозволяє вам мати контроль за роботою вашого обладнання, тобто таких як двигунів або турбін, за роботою їхніх підшипників, їхніх там частин, які мають якесь там тертя. І ви хочете спрогнозувати відказ вашого обладнання наперед, щоб знати, що, уперед, так сказати, його відмову цього обладнання, то в цьому випадку вам потрібна система Dynamics, яка навіть на хардвар рівні розложить ваші сигнали, вібросигнали, які вона буде отримувати з вібродатчиків у ряд Fourier прямо всередині хардвара вже. Відміною від всіх цих систем являються нові системи Flex 5000 і Compact 5000. В чому відміна? В тому, що дані системи ви не зможете підключити до будь-якого контролера 5000 серії, а тільки до контролерів 80-ї серії, тобто CompactLogic 5380, ControlLogix 5580, а також системи GuardLogix. Теж вони існують 5380 і 5580. Те ж саме стосується і системи Compact 5000. В остальному, в принципі, всі ці системи можна єднати до будь-яких контролерів без різниці. CompactLogic або ControlLogix 5000 серії. Отже, давайте тепер перейдемо з вами до більш детальнішого огляду систем розподілених від Allen Bradley. І почнемо ми з вами наше знайомство з такою системою, яка називається Point.io. Кожна система від Allen Bradley має ще, окрім своєї назви, і ще й свій цифровий код, так називаємо, своє цифрове позначення. То 1734 система, вона має позначення, Point.io, вибачте, має позначення 1734. Ця система, мабуть, у нашому регіоні, Україна, має найбільше поширення, тому що вона досить така недорога, вона досить гнучка, її досить просто збирати. Тобто, якщо ми глянемо сюди у лівий куток, і тут ми побачимо, що ця система збирається з таких підложок, в які вставляються модулі. Вони із себе представляють ось такі невеличкі такі модульки. Але модулі можуть мати як один канал, це такі спеціалізовані модулі, які мають один канал, там якісь цифрові, так і до 8 каналів кожен модуль, як аналогових, так і цифрових. Що це нам дає, яку перевагу? По-перше, ви можете замінювати модулі, не розриваючи саму задню шину. Тобто, якщо є потреба в тому, модуль вийшов зі строю, нам не потрібно то розбирати повністю систему, зупиняти контролер. Отже, ми можемо на робочому контролері замінити той модуль, і всі налаштування, які були для цього модулю, вони зберігаються у контролері, тому контролер автоматично їх примінить. Якщо так говорити, то в принципі то є не тільки така система Point.io, то так працюють майже всі системи Allen Bradley.
яких не потрібно заново переконфігурувати ваші модулі, якщо ви їх заміняєте. Отже, ще одною з переваг цієї системи є універсальність така, знаєте. Окрім того, що ця система може працювати в мережах від Allen Bradley, таких як ControlNet. Це якщо ви працювали з Siemens, це така собі аналогія Profibus, але вона побудована на коаксіальному кабелі і дозволяє вам розносити ваше обладнання на більш дальшу відстань, ніж Profibus. Це така система, як DeviceNet, мережа DeviceNet, то мережа, яка дозволяє вам, по аналогії з Siemens, у них є така мережа, щось подібне ASI, по-моєму, якось вона так називається, тобто це є мережа девайсів, де ви просто маєте опитувати ваші девайси низького рівня і від них отримувати додаткову інформацію по цифровому інтерфейсу. І, звісно, така мережа, як Ethernet IP, це мережа, яку теж розробив Allen Bradley, і то є промисловий Ethernet, вибачте. Оця конфігурація IP наприкінці означає не IP-протокол, якому ми звикли у нашій повсякденному житті, коли ми кажемо, що є такий протокол TCP/IP, тобто інтернет-протокол, а це абревіатура означає Industrial Protocol, тобто це спеціалізований протокол, розроблений для саме індустріальних мереж, для того, щоб вам доставляти ту необхідну інформацію у необхідний час. І додатково, також для цієї системи по NTO не тільки Allen Bradley існують модулі, а також дуже є багато так називаємих партнерів, фірм-партнерів, які теж розробляють додаткові модулі для системи Allen Bradley. І ви там у такого, наприклад, відомого партнера, як ProSoft, ви можете знайти додаткові модулі комунікації, як Profibus, Modbus і так далі. Тобто їх там досить багато. Що ще хочеться сказати? Ось тут написано, що є додаткові add-on профайли для цих модулів випущені. Навіть якщо вони не від Allen Bradley, ви досить просто можете дозавантажити у ваш проєкт цей файлик. І в таких випадках собі мати зручність по конфігуруванню цих модулів досить просто, без усяких там додаткових плясок з бубном. Яка ще є перевага саме використання цієї системи? Коли ми використовуємо модуль комунікації, будь-який, не обов'язково це може бути Ethernet, як ви бачите, він може бути або з двома портами, або з одним, тобто ви можете його включити в кільце DLR-овське. Є таке C-протокол у Allen Bradley, який апаратне кільце дозволяє з'єднати вашу апаратуру по розподіленій системі. І справа від цього модулю ви можете додатково почепити на нього 64 модулі. Звісно, що не завжди то 64 модуля може бути у вас в шафі поміститися, тому ви можете просто його як горизонтально розміщувати, так і вертикально, без додаткових всяких обмежень або вимог. Для цього немає яких проблем, як розміщувати ці модулі у вашій шафі. Але якщо і для того не вистачає у вас місця у шафі, то в такому випадку таку кожну шасі, які ви збираєте 64 модуля в ньому, ви можете додатково розбити на 5 шасі таких, на 5 таких секторів, які з'єднуються з таким спеціалізованим кабелем, що дозволяє вам досить просто помістити ці модулі в одній якійсь маленькій шафі, використовуючи при цьому тільки один модуль комунікації, тобто не витрачаючись на додаткові модулі, якщо то або додаткове мережеве якесь обладнання для того, щоб підключити потім те обладнання у мережу. І ще що, то додатково можна використовувати як модулі безпеки, то вони у Allen Bradley називаються GUARD модулі або GUARD система. В одному шасі, тобто нема того різниці, ви можете собі поставити звичайний модуль, потім модуль безпеки, потім знову звичайний модуль і під'єднати їх до вашої системи безпеки окремо.
не будуючи для того якісь такі спеціалізовані шасі для безпеки. Добре. Переходимо до наступної системи, яка у Rockwell називається Flex.io і має таку кодову позначку 1794. Це досить давня система. Вона розроблялась, мабуть, ще у 90-х роках і досі використовується на підприємствах. Ефективна і надійна. Тобто за цей весь час вона показала себе як досить надійна система. Перевага вже цієї системи перед, наприклад, того ж самого Point.io в тому, що тут модулі вони більш скомпоновані. Що я маю на увазі? Це ви в одному модулі вже можете отримати не 8 каналів дискретних, а 32. Тобто вона більш така компактна. Але має обмеження в тому сенсі, що на один комунікаційний модуль справа можна почепити тільки 8 таких модулів, в порівнянні з Point.io, де їх можна почепити 64. Так само, як і Point.io, ця система її можна розміщувати в шафі як горизонтально, так і вертикально, без будь-яких обмежень і будь-яких додаткових вимог. Окрім того, шасі Flex можна поділити на дві частини. Це не обов'язково має бути рівні частини, ви можете їх ділити як вам завгодно, але не на 5, як у Point.io. Тому в цьому випадку ми теж маємо більше таке обмеження по зрівнянню з Point.io. Так само, як і в Point.io, мережеві комунікаційні модуля підтримують Ethernet IP, ControlNet і DeviceNet. А також є додатковий такий інтерфейс, який називається Universal Remote.io. То дуже давній інтерфейс, який вже майже не використовується у Allen Bradley, але, як я і сказав, що система теж давня, і тому вона досі має такі ж комунікаційні модулі. Що ще можна сказати, то про те, що з цією системою, наряду з цією системою в ті роки вийшли такі так звані блоки живлення такого самого кольору. Я думаю, що вони були випущені саме для цієї системи, але вони досить широко використовуються в системах Allen Bradley і для інших розподільних систем. То так звані модулі живлення PS13. Вони так само, як і вся система, чіпляються на DIN-рейку, що теж полегшує монтаж у вашій шафі, до речі, але не мають безпосереднього з'єднання з цим модулем комунікаційним, хоч вони, тобто ви можете його розташовувати де завгодно, і на саме шасі напруга подається за допомогою кабельної проводки. Для всіх цих модулів можна досить просто виконувати монтаж, як я вже сказав, на DIN-рейку. І так само самі модулі, вони відокремлюються від тої підложки, на якій вони знаходяться. Тому ви так само можете замінювати ці модулі без усяких додаткових зупинень роботи вашого контролера і без розмикання вашої задньої шини. Як я вже сказав, система досить давня, а тому має велику кількість різноманітних модулів, які ви можете використовувати в цій системі. Є також модулі від виробників-партнерів, яких, наприклад, Allen Bradley не має у своєму арсеналі. Добре. Наступна система, про яку хочеться зразу сказати, то вже оновлений Flex, так званий, сучасний Flex, який має назву Flex 5000. Що тут особливого? По-перше, це вже високошвидкісна система, яка передає інформацію в 20 разів швидше, ніж звичайний Flex. Тому що, звісно, вона сучасна. Наступною перевагою є те, що в цій системі ви можете вже використовувати не 8 модулів справа, як у звичайній системі Flex, а можна підключити 16 модулів справа. То залежить від того, який ви виберете мережевий адаптер. Є два типи мережевих адаптерів, які дозволяють вам почепити справа або 8, або 16 модулів. Так само, як
І в системах Flex ви їх можете розташовувати як вам завгодно, або вертикально, або горизонтально, і ділити одне шасі на два підшасі, так званих, да, або два таких підблоки для зручного розташування за допомогою спеціалізованого кабелю, який з'єднує цю шасі в єдине ціле. Що ще цікавого є у Flex 5000? Те, що ви тепер є спеціалізовані адаптери мережеві, які дозволяють вам безпосередньо цю систему підключити у оптоволоконну мережу, да, без всяких медіаконверторів. Тобто зразу ви можете підвести оптоволокно до вашого мережевого адаптера, який стоїть в самому початку цьому шасі, і таким чином забезпечити собі більш надійне з'єднання без всяких зайвих проміжних всяких там медіаконверторів, якщо то ви будуєте мережу звичайним якимось способом. Да. Але ця система, як я вже сказав, вона сучасна, і тому вже таких мережевих адаптерів, як ControlNet, або DeviceNet, або там IO там якесь, ви тут вже не знайдете. Тут є тільки Ethernet IP. Ну, в принципі, сьогодні всі вже сучасні виробники автоматизації дивляться саме в цей бік. Тому, звичайно, якщо ви будуєте нову систему, а не вам потрібно якусь там запчастини для вашої вже побудованої системи, якщо ви будуєте нову систему без якихось своїх там поглядів чи переваг, то, звісно, треба дивитися в бік саме новітніх систем, тобто Flex 5000, якщо ви вибираєте саме Flex як розподільну систему для вашої системи автоматизації. Ще одним обмеженням використання цієї системи є те, що ви не зможете під'єднати цю систему до старих, ну як старих, вони не старі, вони, так можна сказати, не новітніх контролерів Allen Bradley, тому як вони досі Allen Bradley їх випускає, підтримує і буде ще випускати, мабуть, не один рік. Я маю на увазі таку контролери з серії 70, тобто є Compact Logic, Control Logic 70 серії, то вже ця новітня система Flex 5000, вона не працює з тими контролерами. Ці контролери ви можете під'єднати тільки, якщо використовуєте контролери вже 80 серії. Без різниці, чи то Compact Logic, чи то Control Logic, чи то Guard Logic, чи то Compact Logic, наприклад, 5480 контролер, то все 80 серія, і ви можете тоді безпосередньо їх під'єднати. Allen Bradley продовжує розвивати цю лінійку, тобто з'являються нові і нові модулі для Flex 5000, тому вона в такій стадії розвитку. Але і на сьогодні у вас вже є достатньо модулів, щоб побудувати саме систему вашої мрії. Додатково ви можете також використовувати в цій системі, як і в Point.io, в переміжку модулі безпеки і звичайні модулі, то не є проблема. Воно все одно буде відповідати стандартам SIL 3 і використовувати ці модулі для вашої системи як системи безпеки. Добре. Наступна система, про яку хочеться сказати, то теж така досить відома і досить давня система, яка називається Compact Logic, у якій цифрове позначення 1769. Що то за така система? Це вона, в принципі, це продовження Compact Logic системи як контролерної частини, да, якщо ми кажемо про контролери 70-ї серії, то, в принципі, на цих же самих модулях, які мають цифрове позначення 1769, можна побудувати і віддалену систему, коли замість контролера ми будемо у шасі використовувати якийсь модуль комунікації, який для цих систем теж існує у багатьох таких от випадках. Значить, яка відмінність цих систем? По-перше, цікава річ, що тут завжди присутній блок живлення і він завжди посередині. Так, ну що зробиш, так, зроблена система. Причому, якщо ми використовуємо контролерну частину, якщо ми будуємо локальну частину контролерну, да, локальну частину без віддаленого, то контролер не може стояти далі від блока живлення, як у четвертому слоті.
А справа від блока живлення можна ставити 8 модулів вводу-виводу. Додатково ці корзини або шасі можна розширювати завдяки спеціалізованого кабелю. І в такому випадку вже від модуля можна ставити і зліва 8 модулів, і справа 8 модулів. І в загальному випадку, тоді, якщо наповну використати можливість цієї системи, то в такому випадку ми з вами можемо отримати корзину з 30 модулями вводу-виводу, де ми маємо один із цих модулів має бути мережевим адаптером комунікації. Комунікувати дані корзини або дані шасі можуть як через Ethernet IP, так через ControlNet, так і через DeviceNet. Всі ці модулі, вони також можуть бути як додаткові мережеві модулі, вставлені теж в корзину додатково, тобто вихід на іншу мережу, з одної мережі перехід на іншу мережу, то не є для цих систем проблемою. Система теж зарекомендувала себе дуже надійно. Модулі мають діагностику, самодіагностику, дуже просто налаштовуються через спеціальне програмне забезпечення. І теж велика кількість є цих модулів, тому що вона вже, як я сказав, досить давня. І партнери Rockwell, партнери Allen Bradley випускають додаткові мережеві модулі, яких не існує, наприклад, у Allen Bradley, але, наприклад, ви теж само можете вийти на Profibus або на Modbus, так само, як і на TCP, так само, як і на RTU Modbus. В принципі, з'єднати цю систему з будь-яким виробником не є якоюсь проблемою ані зовсім. Так само для цієї системи є розроблені guard-модулі, тобто safety-модулі, які ви теж можете використовувати в переміжку зі звичайними модулями. І, як я вже казав, то цю систему, а також систему Flex.io, а також систему Point.io можна під'єднувати до будь-яких контролерів. Вони абсолютно, нема такого, знаєте, що ця система може там конектитись тільки до Compact Logic або тільки до Control Logic. Хоч система і Compact Logic, але її можна просто під'єднати до будь-якого контролеру, Control Logic, наприклад, і він буде працювати з цією віддаленою системою. То не є проблема. Добре. Наступна розподільна система, про яку хочеться згадати, то система теж Compact Logic, але то вже більш сучасна система. То так само, як і у системах Flex, є стара система Flex.io і є новітня Flex 5000, то у системах Compact розподільних теж є два типи тих систем. Є стара система, ну як стара, вона не стара, вона просто давня, так можна сказати, тому що вона до сих пір використовується і ці модулі випускаються 1769. А новітня система, сучасна система, вона вже так само, як і Flex 5000, швидкісна, працює в 20 разів швидше, ніж попередня система, має комунікаційні адаптери тільки Ethernet-овські. Тут вже немає ні DeviceNet, ні ControlNet, неможливо цю систему під'єднати до цих мереж, тільки до Ethernet IP. Самі мережеві адаптери бувають двох типів. Є з одним портом Ethernet, а є з двома портами Ethernet для підключення у кільце. Так зване, да. На жаль, нема подібного, як у Flex 5000 адаптера для підключення до оптоволоконної мережі, але то, я думаю, справа майбутнього у Rockwell. Що ми можемо зробити? Значить, ми можемо під'єднати до одного мережевого адаптера, який ставиться насамперед якби в нульовий слот, так можна сказати. Да? І до нього можна під'єднати 31 модуль вводу-виводу Allen Bradley спеціальної системи, яка має кодове позначення, числове позначення 5069. Rockwell продовжує цю систему розвивати, випускати нові модулі. На сьогоднішній день, в принципі, ви можете побудувати будь-яку систему,
Окрім того, що може ви не знайдете якісь спеціалізованих модулів для цієї системи. Але вже таку систему, такий модуль, як перехід на послідовний порт, ви теж знайдете. Тобто є додатковий комунікаційний такий модуль, який ви можете теж сюди вставити. І, наприклад, вийти на мережу, на послідовну мережу якусь, типа DH+, або Modbus RTU. То теж не є проблема для цих систем. Тобто, якщо ви переходите з якоїсь старої системи і хочете оновити вашу систему автоматизації на більш сучасну, то ж можливо, використовуючи додаткові спеціалізовані модуля для цієї системи. Тут так само, в принципі, я забув сказати вам за систему Compact Logic 1769, а то ж саме стосується і системи 5069, то ці модулі набираються один до одного, тобто вони не мають задньої підложки, тому в випадку з цими системами буде неможливо замінити модуль, не зупинивши роботу вашої системи, цієї корзини. Но ви маєте дуже зручну систему під'єднання кабелів, кабельної продукції до неї, тобто підвод кабелів до них. Тобто оці всі так звані конектори або так звані клемніки, в яких вставляються кабеля, вони від'ємні. І ви досить просто, ви не мусите його від'єднувати повністю кожен кабель і потім його під'єднувати, воно все як одне ціле то робиться для зручності заміни ваших модулів у вашій системі. Як і Flex 5000, дана серія Compact Logic 5000, вона теж її неможливо під'єднати до контролерів 70-ї серії. Вони під'єднуються тільки до контролерів 80-ї серії, тобто до Compact Logic або до Control Logic 80-ї серії. То теж можливо зробити. Добре. Наступна система віддаленого доступу, яку ми зараз з вами розглянемо, то є, на мій погляд, сама моцна система, яка існує у Allen Bradley. І вона називається Control Logics і має числове позначення 1756. Це є продовженням побудови систем для контролерів Control Logics. Тобто, коли ви використовуєте надійні контролери Control Logics і бажаєте продовжити використовувати так само і надійно віддалений доступ, то ви не обмежені в тому, що, будь ласка, ви можете використовувати ті ж самі модулі, ті ж самі корзини, в яких стоять контролери, і для віддаленого доступу. Корзини бувають 5 типів. Вони бувають 4-слотові, 7-слотові, 10, 13 і на 17 слотів. На жаль, ви не можете якось по-іншому розподілити ваші модулі. Але ви можете мати в цих корзинах не обов'язково 17 модулів або 13 модулів. Тобто, наприклад, ви будуєте собі систему, яка потребує вам 9, щоб ви мали 9 модулів у тій системі. То в такому випадку ви вибираєте 10-слотову корзину і туди собі вставляєте 9 модулів, і один модуль у вас залишається просто вільний на майбутнє. Щоб туди додати щось, туди ставиться така заглушечка, яка теж придбається у Rockwell, пустишка. Або і без неї корзина теж буде працювати. На прикладі цього малюнку, що зверху, я хочу вам показати, що із себе вона виявляє, ця корзина. Є зліва такий блок живлення, він завжди присутній в цій корзині, він може бути одиночний або може бути резервований. Тобто можна побудувати дійсно систему з резервованими блоками живленнями, вони будуть працювати як єдине ціле, то буде безшовне перемикання живлення для вас, ви то не будете відчувати, то ви не маєте навіть туди приходити, що там переклацувати. Або, як я сказав, один блок живлення, який може бути на 50, 72 і 75 Вт. Є такі блоки живлення, які забезпечують живленням задню шину цієї корзини, куди вставляються ці модулі. А також, як ви бачите на цьому малюнку, що ми можемо в одну корзину запхнути всі слоти, можуть бути контролери.
І воно буде працювати, тобто інформація буде передаватися. На кожен контролер ви можете почепити свою окрему віддалену систему, але в цій корзині ці контролери будуть знаходитися в одному місці для вас, наприклад, якомусь зручному для вашого обслуговування. Це все можливо. Що то дає нам для віддаленої системи? То нам дає можливість, наприклад, напхати в одну корзину декілька модулів комунікації, або взагалі зробити корзину з одних модулів комунікації. Ну, я не знаю, чи є в тому якийсь сенс, коли то ви будуєте реальні якісь проекти, але то є така можливість. Да? І ви можете собі мати в одній корзині, наприклад, модуль комунікації Control-Net, там Device-Net, ось, да, DH плюс модуль комунікації, наприклад, модулі Ethernet-овські. Тут же ви маєте веб-модуль, тут же ви маєте модуль віддаленого доступу RIO. І всі ці модулі, і вся ця система, вона буде працювати. Тобто ви собі можете мати такий хаб, або, так можна сказати, такий роутер, який може об'єднувати або передавати інформацію через різноманітні фізичні ваші мережі, і без необхідності мати в цій корзині контролер. Таким чином, ви можете побудувати таку мережу до 8 комунікаційних модулів, використовуючи так, які можуть вам дозволити це зробити, що, в принципі, дозволяє вам використовувати 4 шасі, якби 4 таких хопа, через які інформація може досить просто передаватися між різними мережами. Додатково, кожен слот в цій системі має свій комунікаційний процесор, який дозволяє вашому контролеру відчувати себе менш навантаженим при обміну інформації між віддаленими модулями і тою логікою, яку він має в своїй пам'яті. Система сама по собі існує досить давно. І вперше ця система була випущена у 90-х ще роках. І з того часу вона тільки вдосконалюється Rockwell, вона тільки розвивається. На сьогоднішній день Rockwell продовжує підтримувати цю систему, і вона буде підтримуватися і далі. Це є одна із фаворитних систем від Rockwell, яку він сьогодні пропонує, і якою, в принципі, ви не знайдете аналогів побудови цієї системи, ні у якого виробника. Це я заявляю вам повною сміливістю. Ні у Siemens, основного конкурента Rockwell, ні у Schneider, ні тим більше у інших конкурентів. Такої подібної системи ви, на щастя, а може на жаль, то для кого як, не знайдете. Окрім модулів, які Allen Bradley випустила для цієї системи, починаючи з 90-х років, а їх дуже велика кількість і різноманітність, є багато модулів, які випускають теж для цієї системи партнери Rockwell, що забезпечує ще більшу гнучкість. Ну, як ви бачите, тут є в основному на малюнку тут є тільки модулі, які від Allen Bradley протоколи забезпечують, але ніхто вас не обмежує в цю корзину вставити додатковий модуль, наприклад, переходу на Profibus або, наприклад, Modbus TCP, або інший якийсь протокол від іншого виробника. Насправді, дуже є багато цих модулів для ControlLogic випущені партнерами, і в такому випадку ви, в принципі, не будете мати ніяких проблем для ув'язання цієї системи, ну, наприклад, з якоюсь системою іншого виробника. Добре. Наступна система віддаленого доступу, про яку хочеться сьогодні поговорити, то система, яка дозволяє вам побудувати надійні системи доступу, так звані High Availability системи. Якщо ви щось будуєте таке надійне, що потребує резервування не тільки на рівні мережевого доступу, а також і на рівні модулів, то тоді вам слід дивитися в цей бік. Отже, що із себе являє собою ця система? По-перше, ми маємо такий базовий блок для мережевих адаптерів, куди можна поставити 2 мережевих блоки, і вони будуть працювати як єдине ціле. Причому кожен з цих мережевих адаптерів буде мати по 2 порти, що дозволяє вам під'єднати цю систему у кільце технології DLR. До цього мережевого блоку базового під'єднуються такі базові блоки I/O, так звані, які, ось, якщо так на малюнку подивитися, то вони починаються і закінчуються, ось його початок і ось його кінець, і таких
базових блоків ви можете під'єднати до цього мережевого блоку 8 штук. На кожному базовому блоку ви можете розташувати так звані termination assembly, да? Тобто такі собі кінцеві зборки, так звані. Да? І вони із себе можуть являти, що вони із себе можуть являти? Оце кінцева зборка, termination assembly, так звана. Да? Тут вона з двох модулів являє собою два модулі. Да? Тут теж два модулі. Але то не обов'язково можуть бути два модулі. То можуть бути і один модуль, тому що ця система дозволяє вам працювати в двох режимах. Duplex і Simplex. Ви можете поставити собі модуль, який буде працювати як звичайний модуль, який не потребує резервування. А можете побудувати на цій же корзині, на цій же підложці, ви можете побудувати модуль, який будуть працювати як redundant модуля. І у випадку, коли один з модулів вийде зі строю, інший продовжить працювати без всяких проблем. Таким чином ви забезпечите собі моцну систему High Availability. З переваг цієї системи те, що можна її чіпляти на дін-рейку у середині корпусу. Отже, а також ви можете розділити оцю всю вашу зборку, яку ви набираєте. Тобто, якщо так порахувати, то це буде 8 помножити на 3, то їх буде 24 отаких от модулів ви можете почепити на один мережевий адаптер. З цих 24 модулів якісь можуть бути Duplex, а якісь можуть бути Simplex. То вже від вашого бажання, як ви бажаєте собі зробити. Але якщо то все не поміщається у вашу шафу, то ви можете для зручності, Allen Bradley дозволяє вам розбити ту корзину на 5 блоків, з'єднавши їх між собою локальним кабелем. Звісно, що ми розуміємо, що мінімальний блок він має складатися з одного базового блоку I/O. То має бути у вас такий мінімальний блок з підложкою. Добре. Так, наступна система у нас, то удосконалена, можна сказати, система, яку ми перед цим переглядали. Система Redundant I/O, яка була 1715. Отже, Rockwell або Allen Bradley випустив нову систему, зовсім нову, оновлену систему Redundant, яка дозволяє нам будувати такі самі системи Redundant, але більш вдосконалену. Вона вийшла тільки в 2022 році і буде доступна для конфігурування лише давайте скажемо так, вже доступна, бо 34-та версія вже вийшла Studio 5000, і вона доступна у 34-й версії Studio 5000 Logica Designer. Що вона являє собою, ця система? Бачите, вони її назвали чомусь Flex High Availability, тобто знову вернулись до назви Flex, але по своїй суті, по своєму логічному такому задуму, це є система Redundant. Продовження тої системи Redundant. Які зміни відносно того, що ми тільки що розібрали? По-перше, маємо тут вже на базовому адаптеру, маємо додатково вже 2 блоки живлення, теж Redundant, чого ми не мали у системі 1715. Додаткові діагностичні входи, які дозволяють вам мати інформацію додаткову про цю вашу адаптер Base. Тепер базові input-output, ваші базові підложки, тепер мають не 3 модулі, як було в той системі, а 4 модулі. Не знаю, чи то воно для вас є важливим чи ні, але так, для вашої загальної інформації. Я думаю, важливим таким вдосконаленням є те, що можна використовувати тепер сумішно модулі в redundant системі, як звичайні, так і safety модулі, щоб будувати SEAL-системи 3-го рівня або системи PLE, якщо в американському стандарті про то ми говоримо. Так само модулі можуть працювати як у сімплексному режимі, так і у дуплексному режимі. От якщо ми подивимось на цей малюнок, то бачимо, що ось оці 2 модулі, вони тут
у нас показані у симплексному режимі, тобто на кожен модуль ми маємо своє підключення, а ці два модулі працюють у дуплексному режимі. І ми маємо єдине підключення на два модулі. Є розширення цієї Bank Expansion, тобто ми можемо розширювати цю нашу корзину, робити її більш ширшу. І таким чином можна підключити до єдиного адаптер бейса нашого, можна підключити до 24 модулі, як і в той системі. Але якщо ми тепер уже порахуємо, то значить, що то можна таких 6 базових модулів IO під'єднати. І мати від 48 до 96 каналів на кожну таку корзину. Все залежить від того, в якому режимі будуть працювати ці модулі, або в симплексі, або в дуплексі. Цікавого, що, звісно, всі модулі мають аналог підтримку HART. У всіх аналогових модулів то є ізоляція каналів. І додатково вже ці модулі, мережеві адаптери працюють не тільки по протоколу DLR, кільце апаратне, а також є такий протокол PRP, Parallel Redundance Protocol, який теж дозволяє вам дублювати передачу ваших даних по мережі Ethernet. Як я вже сказав, по всіх цих параметрах є резерв у цій системі, чого, наприклад, нема у Power і Backplane у системі 1715. Ці модулі можна замінювати під напругою, що є, звісно, перевагою. А також ми бачимо, що діапазон, в якому можуть працювати ці модулі, становить до плюс 70 градусів по Цельсію, що дозволяє нам уже говорити про те, що дана система може працювати в екстремальному середовищі, не тільки в середовищі, де там маємо комфортне покриття, а також в екстремальних середовищах, що стосуються температури. Тепер, що стосується підключення цієї системи до контролерів. Я забув сказати про попередню систему. Значить, Redundant IO 1715 може бути підключена тільки до контрол-лоджиків контролерів, але будь-якої версії. З 70-ї, 80-ї, за 60-ту не кажу, бо то вже досить стара система, вже досить старі контролери. Новітні ж контролери, вони можуть підключатися тільки до контрол-лоджиків, але 80-ї серії. І, як я вже сказав, можуть конфігуруватися тільки у Studio 34 версії. Добре. Наступна система віддалена Compact Blocked LDX, яке має числове позначення 1790. Вона розроблена для того, щоб якнаймаксимальніше зробити ваш проєкт дешевим. Коли це для нас може бути корисно? Коли ми будуємо щось таке, коли нам потрібно взяти десь там віддалених якихось там 2, 3, 4 сигнали. Що стосується дискретних, то там можна трішки більше. До 32 точок базові блоки можуть вам дати дискретні сигнали. Але аналогові там, якщо я не помиляюсь, тільки до 4 каналів можливо забезпечити. Але як вхідні, так і вихідні канали існують. Окрім простих аналогових входів і виходів, ви можете також мати можливість взяти такий блок, який забезпечить вам підключення до терморезисторів або до термопар. І отримати вже інформацію про температуру з якоїсь вам ділянки. Значить, як я сказав, перевага цього блоку, перш за все, його дешевізна. Не потрібно там будувати якихось там мега або якихось там надійних систем, де там потрібно там замінювати модулі під напругою. От, будь ласка, в цей бік можна дивитися і мати собі таку вигіду. Окрім цього, що ще важливо, ці блоки, базові блоки, тобто з чого складається ця система? Ця система складається з базового блоку, який попереду, який має інтерфейс комунікації. І можна його розширити до 2 іще блоків, які можуть до нього під'єднуватися за допомогою таких от шлейфів паралельного з'єднання. На жаль, додаткові блоки не можуть бути у вас аналоговими, тільки дискретними. То, наприклад, якщо ви будуєте систему, де у вас повинно бути аналоговий і дискретні сигнали разом, то в такому випадку можна таку систему розширити, щоб не ставити, наприклад, 2 базових блоки. Це ще буде дешевше для вас.
Значить, комунікація зроблена на інтерфейсі на мережі DeviceNet. Тільки DeviceNet підтримується. Тобто для того, щоб отримати інформацію з цих блоків, звісно, ви повинні мати у своєму контролері інтерфейс DeviceNet Master, який буде опитувати ці блоки по DeviceNet мережі. Добре. Ще один різновид компакт-блоків, які існують у Allen Bradley Rockwell Automation, це компакт-блоки з безпеки. Якщо ви будуєте систему безпеки SIL 3 або PLE по американському стандарту, то Rockwell пропонує вам використовувати, наприклад, такі невеличкі блочки, якщо то не потрібно так само будувати якусь мегасистему, да? І мати собі необхідні входи або виходи, використовуючи такі компактні блоки. Недоліком цієї системи, що по відношенню до компакт-блок LDX, є те, що ці блоки неможливо розширювати. Тобто ви собі вибираєте один такий блок і маєте вже його так маєте. Більше ви не можете його розширити, наприклад, дискретними якимись блочками розширення або тощо. Але перевагою цих уже блоків є те, що у цих блоків існує додатковий інтерфейс комунікації Ethernet IP. Тобто не тільки по DeviceNet ви можете з'єднатися з цим блоком, а також використовуючи звичайний Ethernet IP, ви можете під'єднатися до цього блока і отримувати з нього інформацію у вашу систему безпеки. Добре. Так, тепер давайте з вами перейдемо ще до одної такої дуже широкої лінійки. І це така ціле сімейство, можна сказати, розподіленої системи, яка у Allen Bradley має назву Armor. Є не тільки Armor блок, є ще система Armor Point, а також є система Armor для панелей операторів. І не тільки для операторів, є Armor-система для контролерів, є Armor-система для частотних перетворювачів. Тому, в принципі, це таке ціле сімейство Armor. Ну, те, що стосується зараз нашого розгляду, то ми дивимося з вами у бік Armor розподіленої системи. Це, якщо ви бажаєте побудувати, наприклад, систему без шаф і при тому забезпечити необхідний рівень захисту для цієї системи від IP65 до IP69K, сюди входить і IP67. K то означає, що у вас ще є камфорне покриття ваших електронних елементів. Що з себе являє ця система Armor Block? Як ви бачите на малюнку, то такі блоки з вашими каналами входу-виходу, а також необхідним мережевим інтерфейсом, через який ви з тим блоком маєте з'єднатися. Отут у нас знизу ми бачимо підсімейства, да? Тобто це не якийсь там окремий один блок, а це в цьому підсімейству ви можете вибрати теж декілька блоків, які задовольняють вашим потребам, і таким чином будувати те, що вам потрібно. Отже, що ми маємо? Ми маємо, перш за все, різницю у комунікаційних інтерфейсах. Наприклад, ми маємо Armor Block з Ethernet IP підключенням, що дозволяє нам підключатись через мережу Ethernet. Ми маємо Armor Block з IO-Link. Якщо ми будуємо систему, яка має опитувати пристрої нижнього рівня по IO-Link, то в цьому випадку ми собі вибираємо IO-Link, такий блок, який буде мати цей IO-Link інтерфейс, через який ми будемо опитувати наші пристрої, наші датчики, наприклад. Да? Або ми можемо взяти такий хаб, або Master IO-Link, який буде сам опитувати, а видавати нам у нашу систему по іншому якомусь інтерфейсу або Ethernet, або DeviceNet ту всю інформацію. Далі є спеціальна така лінійка цих Armor блоків, яка призначена для
того, щоб будувати системи, які використовуються у аплікаціях, де необхідно зварювальні якісь операції проводити. Це, наприклад, можуть бути роботи, які зварюють якісь механізми, або інші якісь типи аплікацій. Отже, для цих функцій, для цих необхідних процесів Allen Bradley розробив спеціальний такий лінійку, таку спеціальну Armor Block, який називається VL-блок, і він має на собі Ethernet IP комунікацію. Далі Armor Block є DeviceNet з DeviceNet комунікацією. Armor Block Guard.io. Ви можете взяти блок, який може забезпечити вам побудову вашої системи на SIL3 або PLE американських. Після цього оці всі лінійки Armor Block, ви можете собі вибрати ті необхідні вам блоки, які ви на стільки каналів ви бажаєте мати. То може бути 4, 8 або 16 точок IO на один блок. Також, звісно, це якщо ми говоримо за дискретні сигнали, або менше, якщо ми говоримо за аналогові сигнали. Звісно, їх там буде менше. Як я вже і сказав, ці всі Armor блоки, вони мають інтерфейс для підключення к контролеру або DeviceNet, або Ethernet IP. Тому і вони так розподіляються. Наприклад, 1732D лінійка, то лінійка, яка забезпечує вам підключення по DeviceNet інтерфейсу, а 1732E це лінійка, яка забезпечує вам підключення по Ethernet інтерфейсу. От на прикладі, якщо подивитись трошки глибше, на прикладі одного, наприклад, 16-канального модулю, що ми можемо собі дозволити вибрати, якщо ми будуємо систему. По-перше, є вже сьогодні новітні модулі, ось так вони виглядають приблизно, які недавно Rockwell випустив і удосконалив їхні функції. Бачимо тут різницю між тим, що ми можемо собі дозволити вибирати. Наприклад, той самий 16-канальний модуль ми можемо вибрати або з DeviceNet інтерфейсом, або з Ethernet IP інтерфейсом. Матеріал корпусу теж у нас може бути або пластик, або метал. Діагностика, самодіагностика каналів існує тільки у новітніх модулях, які випускає Rockwell сьогодні. Вихідний струм ми собі вже можемо дозволити 2 ампера у тих самих новітніх модулях. І робоча температура, по якій можуть працювати ці модулі, то від мінус 20 до плюс 60 градусів Цельсія. Але вже новітні модулі дозволяють вам розташовувати їх у середовищі, де температура може бути підвищена до 70 градусів по Цельсію. Це нам вже дозволяє говорити, що ці модулі не тільки є захищеними по IP, але в такому випадку вони вже можуть собою являти модулі, які можуть працювати у, так сказати, екстремальних середовищах. Добре. Так, ще одна система Armor віддаленого доступу, яка є у Allen Bradley. Якщо вам недостатньо з тих функцій і функціоналу, яке вам пропонує система Armor Block, то тоді варто подивитися у бік системи Armor Point, яка має числове позначення 1738. Що то за така система? Значить, по-перше, вона побудована на основі тої системи, яку ми вже розглядали, Point.io, так звана, де є попереду у лівому слоті, в нульовому слоті завжди стоїть комунікаційний модуль, якийсь адаптер комунікаційний з якоюсь протоколом передачі по мережі інформації. А справа від того блоку ми можемо почепити на нього до 63 блоків вводу-виводу. Звісно, що ці блоки нам не дають максимальної кількості сигналів, які ми можемо отримати у системі Point.io, бо там можна по 8 отримати по 8 каналів вводу-виводу. Ці блоки вони трошки обмежені, але вони повністю захищені. Так само, як і Armor блок. Ці блоки і мають захист IP65, 67, 69K. Абсолютно ця система може будуватися без шаф. До цього ж є спеціалізовані такі конектори у Allen Bradley, які сертифіковані і стандартизовані
Да, тобто то є такі як М8, М12, М23 та 25-діновий DShell, який дозволяє герметично під'єднати до цього блоку ваші входи-виходи. То ви теж можете вибирати. Окрім того, що ще є, яка різниця між Armor блоком? Те, що ви можете тут використовувати не тільки Ethernet IP та DeviceNet, а також є комунікаційні блоки для ControlNet та Profibus, що вам дозволяє цю систему під'єднати до контролерів Siemens, якщо то в тому є потреба така. Додатково, що ми маємо? Да? По-перше, дуже легкий метод з'єднання, просто защолки. А плюс іще у цьому випадку ви можете теж ці всі блоки замінювати під напругою, без відключення від мережі або без живлення. Блоки живлення, які використовуються для того, щоб живлити ці блоки, вони є ізольовані. Да? То ви можете сегментувати ваше живлення, наприклад, там по IC або DC виходам або входам, да? Аналоговий, відцифровий і так далі. Все то вам воно доступне. Так само, як і в системі Point.io, ви можете розташовувати цю систему як вертикально, так і горизонтально. Без різниці, вона то від того, звісно, шафа нам нічого тут нас не обмежує у нашому просторі. Але ж, якщо, наприклад, якщо ви монтуєте цю систему і вам не вистачає місця, то ви можете розбити цю вашу 63-модульну корзину, або там стільки у вас є модулів, тут вже залежить від того, яку систему ми будуємо. Ви можете розбити їх на таких 5 кластерів, з'єднавши їх спеціалізованим кабелем, що досить гнучко дозволяє вам монтувати цю систему у тих місцях, де в цьому є для вас необхідність. Ще одною з переваг цієї системи є те, що вона має пряме підключення до Armor Start. Armor Start – це система Armor для частотних перетворювачів, які у вас є, і ви будуєте їх теж біля ваших механізмів, що дозволяє вам зробити полегшену інтеграцію цієї системи у вашу систему керування двигунами. Для прикладу, давайте подивимось на побудову такої системи, Armor-системи. Да? Що ми тут маємо? Якщо нам потрібно на механізмах безпосередньо розташувати всі наші необхідні елементи нашої автоматизації, то, в принципі, Allen Bradley Rockwell Automation дозволяє вам те все зробити. Отже, ми маємо Armor-контролери. Це може бути або Control-Logic, або Compact-Logic Armor. Далі у нас є Armor Start система, тобто це такі частотні перетворювачі, які можуть керувати вашими двигунами і можуть бути розташовані безпосередньо на механізмах. У нас є система Armor Block, в даному випадку ми тут її бачимо. Це система вводу-виводу від ваших сенсорів або від ваших датчиків, да, які безпосередньо сюди під'єднуються. У нас також може бути система Armor Stratix. Це такі свічі або комутатори від Allen Bradley, які теж є у виконанні Armor, і які теж підтримують захист IP65 і IP69K. А також є система Armor панелі операторів, яка теж може безпосередньо розташовуватися на механізмі і мати теж той самий захист IP65, IP69K. Для чого можна то будувати цю систему так без шаф? Звісно, для того, щоб, по-перше, знизити вартість вашої продукції кабельної. Якщо треба десь колись далеко мають ті шафи стояти в якомусь захищеному приміщенні, то, будь ласка, в тому випадку ви собі дуже можете зекономити ресурси. І для зручності, мабуть, теж, якщо то є така якась відокремлена система, яка не потребує якоїсь подальшої інтеграції в вашу загальну якусь систему, де нема або потребує, але ви все одно вона віддалено знаходиться і, до речі, там дійсно є раціонально розташувати всі ці речі, всі ці елементи автоматизації прямо на вашому механізмі. То ви можете зробити з обладнанням
Allen Bradley від Rockwell Automation. Добре. Наступною лінійкою розподілених систем у Allen Bradley, яку ми розглянемо, то є системи для побудови вашої системи автоматизації у вибухонебезпечних місцях. Наприклад, якщо вам потрібно розташувати ваше обладнання по автоматизації в вибухонебезпечних зонах, то для цього у Allen Bradley є спеціалізовані такі корзини, які забезпечать вам іскробезпечність при монтажі, при праці, щоб не було ніякої загрози для вибуху. Нагадаю про те, що є 3 зони, вибухонебезпечні зони, які поділяються так: зона 0, зона 1 і зона 2. Зона 0 – то така зона, в якій вибухонебезпечна та газова суміш, вона там присутня постійно. Ну, або протягом якогось дуже тривалого періоду часу. І то є сама вибухонебезпечна зона. Зона 1 – то така зона, в якій якби існує ймовірність існування такої якоїсь вибухонебезпечної газової суміші в тих условіях експлуатації, які вона експлуатується, та система. Отже, і зона 2 – то така зона, в якій має малоймовірна присутність вибухонебезпечних цих сумішей, але якщо вона і виникає, то вона дуже рідко виникає і існує дуже нетривалий час. Так що, якщо класифікувати по наростаючій, то зона 0 – то сама небезпечна зона, зона 2 – то більш-менш така зона, де можливо появлення тих вибухонебезпечних сумішей, але то не є проблема велика. Да? Вона то проблема, але не велика, бо колись, як кажуть, і в рік і палка стріляє. Отже, саме для зон 1, навіть для зони 1, там, де яке існує ймовірність існування вибухонебезпечної газової суміші, Rockwell або Allen Bradley розробив саме оцю систему 1718EX, його система, і виглядає вона ось так. Тут є у нас, як завжди, голова, яка має іскробезпечні підключення проводки. Далі є 2 блока живлення, які вставляються в цю голову. Да? Та не обов'язково мусите мати там 2 блока живлення, можете собі використовувати 1, якщо у вас немає в тому потреби, але для більш надійної безпечності або для резервування роботи вашої корзини Allen Bradley зробив вам можливість використовувати 2 блоки живлення. Є один мережевий інтерфейс Ethernet-овський, підключення по Ethernet IP з екраном жидкокристаличним, через який ви можете отримувати більш-менш таку інформаційну підтримку про те, як налаштований ваш модуль. І сама корзина, вона поділяється, існує у 2 таких видах. То перший тип на 10 слотів, а другий тип то на 20 слотів. Але саме мережевий оцей адаптер, тобто сама оця голова, не мережевий адаптер, а сама голова оця, вона однакова, що для цієї системи однакова. Всі ці модулі, які тут використовуються, аналогові модулі, вони вже за умовчуванням мають підтримку Hard-SIM, і воно то є стандартом, тобто неможливо придбати такий модуль, який тут не має цієї підтримки Hard-SIM. В принципі, так само ви можете набирати, тут цих модулів існує, може не так багато, не такий широкий діапазон, як, наприклад, для ControlLogic або Point.io, або Flexів, але, в принципі, досить достатньо, щоб побудувати ту систему саме в зоні 1, де необхідно зняти якісь вам сигнали, необхідні для того, щоб не тягнути і не будувати якісь там іскробезпечні релюшки ставити і так далі, там якісь городити якісь провода і так далі. То Allen Bradley ось дарує нам таке рішення, щоб ми ним користувалися, будь ласка. Наступною системою, теж, яка існує у Allen Bradley, вона теж вважається іскробезпечна система, тобто для побудування в
в вибухонебезпечних зонах. Але дану систему 1719TX можна будувати тільки у зонах класу 2. Забув сказати, що в принципі під'єднання до цих систем можливо із зони 0. Тобто, якщо ваші там якісь датчики стоять у зоні 0 іскробезпечні, то ви можете безпосередньо перетягнути до цих модулів вводу-виводу або в зону 1, якщо використовуємо 1718, або в зону 2, якщо використовуємо 1719 систему. Так само ці системи бувають двох типів. Є системи, які на 22 слоти корзина, і є корзина на 8 слотів, шасі таке. Є послідовний інтерфейс для підключення, щоб просто подивитися інформацію про цю корзину, що це додаткова можливість для нас. Є такий самий, не такий, приблизно такий самий інтерфейсний модуль по Ethernet, який дозволяє вам підключити цю корзину у кільце DLR з жидкокристаличним екраном, з додатковою інформацією про роботу цього мережевого модулю і про його налаштування. А також є додаткові перемикачі, які дозволять вам конфігурувати додаткові можливості цієї корзини. Цікавим рішенням для цих корзин, для цієї системи є те, що для 8-слотової корзини ми маємо один блок живлення, для того, щоб обезпечити живленням всю цю корзину. А от для корзини з 22 слотами, ми маємо можливість поставити вже аж 3 блоки живлення. Я навіть не знаю, навіщо аж таке резервування моцне тут Allen Bradley застосував. Але ту можливість ми маємо. Знову ж так, як і в системі 1718, не обов'язково використовувати всі 3 блока живлення, ви можете собі обійтися 2 або 1, якщо на то ви вважаєте то вірним рішенням для побудови вашої системи. Добре. Остання система, розподілення, яку ми з вами розглянемо, це система Dynamics 1444 віддаленого доступу. І по-іншому називається Condition Monitoring. То, що дозволяє вам дивитися за вашим обладнанням, прогнозувати його відмову ваших якихось двигунів або турбин тощо. Складається вона з наступних елементів. Є голова з 2 портами Ethernet IP, а також 4 каналами входу для вібросигналів. Вібросигнали можуть бути або від датчиків віброприскорення, або від датчиків віброшвидкості, або, наприклад, від датчиків приближення. Це теж можливо для цієї системи. Додатково можна подавати на ці канали також сигнал від температури. Наприклад, якщо ваше обладнання має датчик температури вбудований, наприклад, на вашому підшипнику, ви теж можете той датчик сюди подати і використовувати його в логіці, по якій працює цей модуль. Що цей модуль може? При отриманні цього сигналу віброприскорення або віброшвидкості, або датчика якогось приближення, він може розкласти той сигнал у ряд Фур'є на рівні хардвари і дати вашому контролеру інформацію необхідну про роботу вашого обладнання у вигляді тегів, що контролер дуже добре розуміє і з чим він дуже добре працює. Якщо цей модуль є безпосередньо підключений до контролера, ви у режимі реального часу завжди маєте інформацію усередині вашого контролера про роботу вашого обладнання. Сама ця голова, вона має додатковий релейний вихід, яким вона може керувати без контролера. Вона має 2 оптичних виходу і деякі входні сигнали, які ви можете використовувати для того, щоб ця система правильно і коректно працювала. Також сюди ви можете подати на цей модуль сигнал швидкості обертів вашого обладнання. Якщо вам того недостатньо,
ви можете розширити можливості цього модулю, додавши до нього от таких от справа 4 модулі. Кожен така голова може обслуговувати до 4 таких модулів. До 4. Ці модулі бувають трьохтипні. Бувають модулі з аналоговим виходом 4.20 на, якщо не помиляюсь, 8 каналів. Є модулі з релейними виходами на 12 каналів. І є модуль тахометрів. Можна сказати, для чого модуль тахометра, якщо ми можемо подати датчик швидкості безпосередньо на саму голову. Але якщо вам достатньо усього 4 канали для того, щоб контролювати вашу систему або ваш пристрій, наприклад, якусь турбіну, якщо ви контролюєте, то в мене бере сумнів, що вам буде достатньо 4 канали. Тому ви мусите поставити іще декілька таких модулів головних, щоб на них можна потім було почепити справа додаткові модулі, якщо ви в тому маєте потребу. Але якщо вони всі у вас на одній шині почіплені, всі ці головні модулі, то вам достатньо мати тільки один модуль тахошвидкості, тахометра, який буде отримувати сигнал швидкості від вашої, і передавати той сигнал через всю шину на всі ваші головні модулі. Таким чином ви собі синхронізуєте швидкість без необхідності дублювати цей сигнал через якісь там розв'язки і так далі. Цікавим свойством цього модуля є те, що він може працювати окремо без контролера. Це є вимога такого специфічного стандарту по захисту вашого обладнання, американського стандарту, і то є більш гарантована безпека, щоб ваше обладнання воно було збережене у випадку, якщо воно вийде зі строю. Початкова його конфігурація, вона неможлива без контролера і без Studio 5000. Це уніфіцироване програмне забезпечення, яким ви можете програмувати контролери, а також конфігурувати хардвари, які під'єднуються до цього контролера. Першочергове налаштування цього модулю, воно вимагає від нас мати якийсь самий простий контролер 5000 серії, через який ми будемо конфігурувати цей модуль і програмувати його на те, як він буде керувати своїми модулями, які будуть до нього приєднані. Після того та програма завантажується у модуль і вже зберігається у середині його пам'яті, його внутрішньої пам'яті. І навіть якщо в процесі роботи, коли цей модуль працює разом з контролером, він, наприклад, він загубить своє з'єднання з контролером, або контролер вийде зі строю, цей модуль продовжить керувати цими 4 модулями, які до нього приєднані справа, і таким чином він може впливати на роботу вашого обладнання, зупиняючи його або зміняючи його роботу, або швидкість, або ще щось. Взагалі від того, як ви хочете, щоб ваша система працювала, як вона себе вела, наступає критичний момент для вашого обладнання. Всі сигнали, які він отримує, у нього є внутрішня пам'ять, де він зберігає, накопичує інформацію про те, як працює обладнання, і є такі переносні пристрої від Allen Bradley зроблені, якими ви можете підійти сюди, під'єднати. Це коаксіальні такі виходи, і ви можете з них зняти необхідну інформацію по кожному каналу. Додатково, якщо то вам складно, Rockwell випустив спеціалізоване таке програмне забезпечення, яке називається eMonitor. І то забезпечення вам дозволить дистанційно, як в режимі реального часу, дивитися за тим, як працює ваше обладнання, так і програмувати, налаштовувати це ваше програмне забезпечення на всякі аларми. Це програмне забезпечення має таку дуже гнучку логіку, яку ви можете написати самі собі. Також має вбудовані уже шаблони графіків, вбудовані шаблони підшипників, які ви можете просто підтягнути і вже мати деякі налаштування, які можуть вам говорити про ту чи про іншу несправність. Дуже широкий діапазон, із якими може працювати це обладнання, я маю на увазі по частоті, яку воно отримує, які він отримує від вібродатчиків, вібросигнали.
І тому ви можете, наприклад, налаштувати це обладнання, щоб воно працювало по такій технології, як на Energy Spike, що дозволяє вам бачити мінімізовані сплески вашого якогось відхилення від нормальної роботи, навіть тоді, коли ще там видимих ніяких або шуму ніякого не видно, нічого не видно. Наприклад, ще за півроку до реального виходу цього обладнання зі строю, це обладнання вже може спрогнозувати, що тут є якісь неполадки, і на то треба звернути увагу. Монітор вам може додатково відсилати листи на пошту в плані, якщо спрацював якийсь аларм, і ви бажаєте то отримати, ту інформацію якнайшвидше. Якщо ж дуже подружити цю систему з вашою CRM-системою, яка є у вас на підприємстві, то в принципі навіть монітор може формувати заявки на ремонт обладнання, якщо воно виходить зі строю, а також вести базу, як то обладнання пересувається по вашому, на якому воно зараз знаходиться стані, в якому воно зараз процесі, на якому воно зараз етапі, то все можна контролювати через обладнання, через спеціалізоване програмне забезпечення є монітор. Той весь сигнал, який отримує цей модуль, як я сказав, він на рівні хардвари розкладає на ряд Fourier, і ви вже у контролері маєте собі таких 8 смуг по частоті, які ви можете самі програмувати, самі собі налаштовувати саме на ті частоти, які ви вважаєте, що відповідають за ту чи іншу якусь відмову вашого обладнання. І таким чином у контролерній часті, навіть без монітору, навіть без спеціалізованого якогось програмного забезпечення, навіть тільки на рівні хардвари вашого контролеру і вашого цього блоку, ви можете собі мати досить достатньо інформації для того, щоб приймати якісь рішення по його заміні або ремонту, або зупинці. Всі ці модулі, які використовуються в цій системі, вони розраховані на те, щоб працювати у середовищі до плюс 70 градусів Цельсія. Це вже говорить про те, що це екстремальне середовище. А також вони мають комфортне покриття. Додатково вони мають ще резервовані входи по живленню, що додає надійність вашій системі при захисті вашого обладнання. Що теж є немаловажливим, якщо те обладнання, яке ви контролюєте, воно досить дороге. Ну, наприклад, якщо ви контролюєте якусь турбіну і роботу турбіни тої, то там один тільки підшипник коштує, як вся ця система автоматизації, а то ще й більше набагато. Тому то є дуже важливим мати таку систему для контролювання вашого обладнання. Добре. Тепер хочеться ще сказати наприкінці таку важливу інформацію про те, що Allen Bradley або Rockwell Automation випускає не тільки звичайні модулі віддаленого доступу для роботи в звичайних умовах, але і є модулі, які можуть працювати у таких агресивних середовищах, або модулі, які можуть працювати в екстремальних умовах якихось. І буквально, можна сказати, майже всі лінійки, які випускає Rockwell, ви можете замовити собі такі модулі з цієї лінійки з специфічними такими вимогами до роботи в цих середовищах. То при тому, якщо ви бачите у назві вашого контролера або у назві вашого модуля наприкінці буковку К, то означає, що той модуль або той контролер мають комфортне покриття і можуть працювати у агресивних середовищах. Це значить, що вся його електронна елементна база, вона покрита додатковим захисним шармом, таким спеціалізованим таким лаком від корозії, від агресивних якихось парів і так далі. Як ви бачите тут, то майже більшість із всіх тих систем, що ми з вами розглянули, вони можуть бути з комфортним покриттям.
Окрім того, що є камперне покриття, є ще додаткова така лінійка у Rockwell модулів з тих лінійок, що ми вже з вами розглянули, яка має наприкінці літери XT, що говорить про те, що то модулі для того, щоб працювати у екстремальних середовищах. Як ви вже зрозуміли з цього невеличкого відеообзору, що є, в принципі, такі системи, які самі по собі вже підтримують можливість працювати у тому екстремальному середовищі, а є модулі, які потребують, щоб у них наприкінці стояло то XT, і то означає, що вони можуть працювати у середовищах до плюс 70 градусів Цельсія. Це не є порогова температура, при якій вони можуть взагалі працювати, там температура, при якій вони працюють. Вони працюють при 70 градусах Цельсія. Отже, ці спеціалізовані модулі XT. Як ви тут бачите, що оці всі системи Flex 5000, Control Logic, Flex High Availability, вони всі можуть працювати і бути додатково позначені буквою XT і працювати у цих екстремальних середовищах. Будь ласка, то враховуйте, коли ви будете замовляти, або якщо ви будуєте для якоїсь такої системи ці віддалені модулі, де то є для вас потрібно, щоб мати то на увазі. Ну і на останнє, якби сама важлива інформація з цього відео. Так, виникає питання, а де то усе взяти тут в Україні? Де то все можна купити, щоб воно було офіційно, через офіційні канали, щоб можна було отримати якусь технічну підтримку, можна було отримати якийсь сервіс, щоб то був дистриб'ютор, про якого Rockwell знає. То ось вам, будь ласка, контакти. Це фірма, вона називається Era Controls, її штаб-квартира знаходиться у Польщі, місто Катовіце. В Україні вона теж присутня. Ось вам контакти, телефони. Якщо ви бажаєте отримати допомогу в підборі цього обладнання для ваших якихось там технічних завдань, або бажаєте навчити ваш персонал працювати з цим обладнанням, то до вас є такі виїзні тренінги, які теж ця фірма може вам зробити. Є навчання, звісно, в Польщі, можна поїхати туди навчатися. Там навчання буде або англійською, або польською на даний момент поки що. Але з отриманням сертифікату офіційного від Rockwell Automation. Тут же по місту, по Україні ви отримаєте навчання, але не сертифіковане, але його отримаєте. Я думаю, що воно теж вам стане до нагоди. Ну, хай вас Бог береже всіх. На цьому до зустрічі.